Будапешт увидит перманентную революцию. Сегодня в музее Людвига открылась первая масштабная презентация современного украинского искусства. Выставка представляет несколько поколений художников с конца 80-х годов прошлого века и до сегодняшнего дня. Организаторы утверждают, эти 30 лет – эпоха мучительного поиска украинской идентичности, ухода от советской культурной модели и формирования собственной. На выставке представлены работы 37 художников и арт-групп. Кураторы уверены, высокий уровень работы, отраженная в них атмосфера трансформации Украины, станет интересным открытием для европейской публики. Выставка продлится до 24 июня. Наша головна мета – це показати українське мистецтво як феномен європейському глядачу, який дуже мало, по факту, знає про те, що відбувалося у нашій культурі протягом останніх десятиліть. Саме тому ми вибрали не якусь окрему групу митців, не якусь окрему покоління митців і сфокусувалися на представленні усіх наявних на сьогоднішній день і мистецьких феноменів, які, на мій погляд, заслуговують на увагу. Виставка в музейному фонді, який є одним з лідерів світового музейного діяльності, це вперше з України проходить такий масштабний проєкт. Ідея появилася півтора року назад. Ми проводимо раз в рік Зенку-платформу, куди я збираю спеціалістів з Європи.